Співробітники Служби безпеки спільно з Генпрокуратурою затримали Михаїла Саакашвілі. Як повідомляє прес-служба СБУ, йому інкримінують сприяння учасникам злочинних організацій та укриття їх діяльності. Зранку до будинку на Костіольній, де живе Саакашвілі, приїхали спецслужби з обшуками. За кілька хвилин туди прибули і прибічники Саакашвілі. Зав'язалися сутички, хтось у натовпі використав димові шашки. Сам же екс-губернатор забарикадувався на даху будинку і погрожував стрибнути звідти. Правоохоронцям таки вдалося його затримати, але мікроавтобус Саакашвілі заблокували його прихильники, повністю перекривши вулицю Трьохсвятительську. У ці хвилини має розпочатися брифінг генпрокурора Юрія Луценка, тож до кінця випуску сподіваємось почути нові подробиці.